Впродовж 3 місяців з усіх куточків України надходили вироби ручних робіт. І все це заради порятунку нашого Джексона – Олександра Нікішина. Ми закликаємо усіх небайдужих завітати 21 червня на виставку-продаж-аукціон концерт-холі «Бродвей», яка відбудеться о 18-й годині. Ви зможете зробити ексклюзивний подарунок для своїх близьких чи рідних, а також долучитися до доброї справи. Люди з цієї країни підтримали Сашка. Підтримайте і ви!